куда-то ездил. Подолати 100-метрову смугу з перешкодами – перше завдання, яке мали виконати рятувальники. Відповідальніше – це рак, так, в принципі, бум. Ну, але якщо тренуєшся, то це воно йде добре. Ми багато тренувалися, готувалися, десь півтора місяця, десь так. У нас у частині теж, і в кожній частині є 100-метрова смуга, бо там і тренуємося. Наступний етап – підйом штурмовою драбиною у вікно 4-го поверху. Тут нема коли боятися. Тут є старт, тут є фініш, все. А то, що всередині – це робота. І тільки робота. Участь у чемпіонаті Закарпаття з пожежно-прикладного спорту взяли 14 команд з усіх підрозділів ДСНС краю. Про це розповів заступник начальника з реагування на надзвичайні ситуації Дмитро Лужко. В кожній команді по 8 чоловік у нас іде. В кожному виді виступає в індивідуальних змаганнях виступають у нас по 4 чоловіка від команди. В загальнокомандний залік зараховується 3 кращі результати. А і також визначаються в особистому заліку кращі спортсмени. А, наприклад, по бойовому розгортанню це йде вже командний результат, і там працює вся команда. У загальнокомандному заліку перше місце здобула команда Ужгородського гарнізону, друге місце – у команди з Великоберізнянського району, третє – у бійців з Берегівського району. Переможці змагань війдуть до збірної команди області для участі у всеукраїнських змаганнях. Вони відбудуться в липні у Харкові.